церемонію нагородження переможців та призерів заїзду «Байдарка двійка» 1000 метрів серед юнаків 2000-2001 років народження. Третє місце посів екіпаж у складі Маляр Євген та Бабенко Максим. Це представники Дніпропетровської області. Вони нагороджуються бронзовими медалями. Друге місце посів екіпаж Волинської області у складі Мельничук, Стас, Черняєв, Олександр. Вони нагороджуються медалями срібними. І чемпіонами України в байдарці двійці на дистанції 1000 метрів серед юнаків 2000-2001 року народження став екіпаж Миколаївської області у складі Гоберлас Сергій та Білик Олександр. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України з рук свого тренера Ірини Сімена. Вітаємо хлопців, вітаємо. Лушинець Олександр Семенюк Павло, волинський екіпаж, запрошуємо тренерів, які підготували. Херсонський екіпаж у складі Марценюк Олексій та Іверов Влад. Та золотими медалями чемпіонату України на дистанції каноя двійка 1000 метрів нагороджується волинський екіпаж у складі Глушинець Олександр та Семенюк Павло. Спортсмени отримують нагороди з рук свого тренера Федора Івановича Семенюка. Вітаємо хлопців. Є Наталя Володимирівна. За третє місце нагороджується екіпаж Полтавської області Трощак Дар'я, Огрюмцева Анастасія. Вони нагороджуються бронзовими медалями чемпіонату України. Друге місце посів екіпаж міста Києва Кострик Анастасія та Зубова Маріна. Вони нагороджуються срібними медалями чемпіонату України. Та золотими медалями чемпіонату України на дистанції 1000 метрів у байдарці двійці серед дівчат 2000-2001 років народження нагороджується екіпаж у складі Жеплінська Марта Кушнірук Ілона, представниці Львівської області. Поздоровляємо дівчат з далим. Третє місце та бронзовими медалями нагороджується екіпаж Миколаївської області у складі Біденко Ганна та Процак Вікторія. Вони нагороджуються бронзовими нагородами. Дівчатка, піднімайтесь на п'єдестал. Перший раз, напевно. Друге місце посів екіпаж Волинської області у складі Проніна Марія, Калетюк Анастасія. Вони нагороджуються срібними нагородами чемпіонату України. І переможцями цього заїзду став екіпаж Харківської області у складі Григорєва Марія та Бобрищева Валерія. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України. Нагороди вони отримують з рук свого тренера Ігоря Гармаша. Вітаємо! Наташ, Віталій, Рогуцький, Максим – це представники Львівської області. Вони нагороджуються бронзовими медалями. Срібними нагородами і друге місце посів екіпаж Одеської області Бойко Буто. Вони нагороджуються срібними медалями. І чемпіонами України на дистанції 1000 метрів у байдарці двійці серед юнаків 2002-2003 років народження став екіпаж Миколаївської області у складі Ясинський Кирило та Вічев Валерій. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України. Вітаємо хлопців з перемогою, вітаємо хлопців з призовими місцями. У Одеської області Подоховський Сергій, Зелинський Кирило. Вони нагороджуються медалями бронзовими.
Друге місце посів екіпаж Запорізької області «Колот Олег Четвертак Артем». Вони нагороджуються срібними нагородами і золотими медалями чемпіонату України нагороджується екіпаж Черкаської області, українець Роман Подолянець Петро. Вони стали чемпіонами на дистанції 1000 метрів у каної двійці серед юнаків 2002-2003 років народження. Розпочинаємо церемонію нагородження, і бронзовими нагородами нагороджується екіпаж Полтавської області Петренко Катерина, Мунтян Вікторія. Вони посіли третє місце на цій дистанції, на дистанції 1000 метрів у байдарці двійці. Друге місце із срібними нагородами нагороджується екіпаж Херсонської області Жук Маріна, Пласкальна Анастасія. І чемпіонками України в байдарці двійці на дистанції 1000 метрів став екіпаж міста Києва Ісаєва Віра та Ісаєва Надія. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України. У 2003 років народження став екіпаж Херсонської області у складі Ліпська Вікторія та Горова Людмила. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України. І екіпаж Вінницької області Івасик, Петров, Довіченко, Вернигора. Вони нагороджуються бронзовими медалями чемпіонату України. Друге місце посів екіпаж Львівської області Браташ, Глушко, Король, Троп. Вони нагороджуються срібними медалями чемпіонату України. І чемпіонами України у байдарці четвірці на дистанції 1000 метрів серед юнаків 2000-2001 років народження став екіпаж Дніпропетровської області у складі Маляр, Таран, Бистрєвський, Бабенко. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України з рук свого тренера Сергія Бондарюка. Поздоровляємо хлопців з перемогою, з призовими місцями. Бажаємо успіхів у наступних стартах. Нагородження проводить тренер переможців Юрій Коломоєць. Вітаємо хлопців з перемогою, вітаємо з призовими місцями. Бажаємо успіхів у наступних стартах. Розпочинаємо церемонію нагородження. І за третє місце нагороджується екіпаж Волинської області у складі Змієвський, Додарчук, Лопухович, Ягодинець. Вони нагороджуються бронзовими медалями чемпіонату України. Друге місце посів екіпаж Черкаської області Савлук, українець, Подолянець, Рябокінь. Вони нагороджуються срібними медалями чемпіонату України. І переможцями цього заїзду, тобто каноя четвірка, юнаки 2002-2003 років народження став екіпаж Одеської області у складі Падаховський, Барносевич, Нехай, Зелінський. Хлопці нагороджуються золотими медалями чемпіонату України. Третє місце і бронзовими нагородами нагороджується екіпаж Волинської області у складі Гочачко, Борсук, Перевознюк, Гусь.
Де мене ці результати здобути? Друге місце посів екіпаж Херсонської області у складі Марценюк, Іверов, Шулаков, Славінський. Вони нагороджуються срібними медалями чемпіонату України. І чемпіонами України на дистанції 1000 метрів серед юнаків 2000-2001 років народження у каное четвірці став екіпаж Одеської області у складі Шаргородський, Савченко, Солтановський, Виховцев. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України. Thank you.